Мы 13 місяців поспіль здійснюємо якусь діяльність, як уже колеги казали, в різних формах, і ви це теж підкреслили. Але чомусь у сприйнятті, ну, скажімо так, пересічного киянина все зводиться до того, що от стіни треба зберегти в їхньому теперішньому вигляді. Натомість нам йшлося про те, що ми маємо факт порушення законності на різних рівнях. І завжди наголошували на тому, що ми не проти реконструкції чи за реставрацію. І не йдеться про те, наскільки метрів гостинний двір стане вищим чи нижчим, хоча і це дуже важливо, оскільки це складова пам'ятки. Йдеться про порушення базових людських прав і свобод. Порушення закону, оскільки це є пам'ятка і територія заповідника, і сама ідея перетворити на торговельний комплекс і офісну будівлю, яка стоїть на землі, котра має пріоритетну функцію використання як науково-культурну і туристичну, мене, наприклад, хоч я теж не мешкаю на Подолі, а живу дуже далеко від нього, зачіпає. Але в той самий час, я думаю, що одна із проблем, якщо говорити конкретно про гостинний двір і про малочисельність протесту, пов'язана із тим, що люди, може, і розуміють, в чому справа, але тільки на рівні теорії. У них немає особистого відчуття. У них немає особистої... Звук пропав, люди. У них немає особистого відчуття цього місця, немає емоційного зв'язку. І оце, до речі, окрім загальної тенденції, державної чи міської, наших лінощів чи нашого розчарування, є однією з причин, чому людей це не обходить. Так все ж таки поясніть мені, чому це має мене обходити? Тому що це може статися будь-де, будь-з ким. Це непоганий приклад того, як люди можуть гуртуватися, випрацьовувати певні... А на нашому кварталі немає історичної пам'ятки. Але є речі, які можуть торкнутися поза межами пам'ятки. Ще раз, не йдеться про статус пам'ятки чи не пам'ятки. Йдеться про те, що кожного з нас, киян, в будь-якому місці, в будь-який момент можуть обмежити в наших правах, як це сталося в гостинному дворі.